в ефірі. У нас все це швидко, раз і вже в ефірі. Ну що ж, сьогодні 17 липня, понеділок, як завжди ввечері. По понеділках ми з Вадимом Хамахою і будемо підбивати підсумки тижня, що минув, і, напевно, і сьогоднішнього дня теж. Тому що сьогодні, по-перше, знову щось там з Кримським мостом, щось він втомився і немножко впав місцями невеличкими. Але залізниця їздить, і це грустно. Ну і сьогодні ж ще річниця збиття Боїнгу MH17. 17 липня 2014 року в Донецькій області збили Боїнг, і досі ця історія нічим не завершилася. Якось багато чого. Такий тиждень був насичений з одного боку, і з іншого боку взагалі такий дуже простий, тому що все було просте, як там чеки. Якщо дивитися на те, що відбувається насправді, то тиждень був дуже простий. Чому? По-перше, було лише одна подія, така, яка має на увагу, привертає до себе увагу. І це, безумовно, саміт НАТО. Тому що саміт НАТО, я сказав минулого разу, що він може бути перемогою або повним провалом. Ну, як на мене, ближче до провалу, ніж до перемоги. Друга тема головна, насправді, це ситуація на фронті. Я про неї буду дуже довго сьогодні говорити, тому що вона насправді дуже важка. Третя тема – це буде червоні лінії, це важливо. Які там стрічки, які навколо нас там намагаються розставити Путін і компанія. Ну, про Кримський міст можна теж сказати, про MH17 трохи теж. І, мабуть, за зерновою так званою, за зернову ініціативу теж треба говорити, хоча це те відкрита наразі тема, але вона буде дуже важливою наступних тижнів, я думаю, не один, не два і не три. І, мабуть, я спочатку все ж таки, як завжди, розпочну з ситуації на фронті, тому що від неї залежить геть усе. І все-таки, попри такі райдужні, переможні і всякі інші повідомлення з так званих марафонів, які є просто тупо пропагандою, ситуація на фронті дуже важка. Я минулого разу про це говорив. І зараз це буду говорити, тому що ми не маємо переваги у техніці, ми не маємо переваги у артилерії, ми маємо величезну дірку в дронах і величезну дірку в авіації. Тобто у нас не прикрите небо. І все те, що йде так званий контрнаступ, насправді я ще раз підкреслюю, що це не є контрнаступом, а це є часткою кампанії літньої. Я думаю, що з огляду на це вона для нас коштує дуже дорого. Чому так? Якщо ви все ж таки придивлялися до новин минулого тижня, ви, мабуть, звернули увагу на те, що відбувалося в Дніпрі і в Одесі, коли до інтернету було викладено кілька роликів про силове захоплення призовників. Попри те, що це є ознакою реальної корупції в територіальних центрах комплектування і соціального захисту, так званих військкоматах, це є ознакою ще одною, дуже поганою для України. Це те, що на фронті реально не вистачає людей з того, що відбувається, з того, що нам завдають дуже великих втрат. Все ж таки наступальні дії – це дуже великі втрати. І тому, як до цього ставитися до призову? Ось так і ставитися, тому що ситуація, як до ситуації, про яку вам не говорять, але насправді вона є.
і правда вона настільки страшна, що про неї геть ніхто не говорить. Тут хтось говорив про те, що багато людей, військових моїх друзів, говорять, що наказ про розстріл на місці, закон, точніше, про розстріл на місці за невиконання наказів командирів, це є величезним досягненням командування. Але насправді ситуація для нас, вона з літа минулого року, вона дуже сильно змінилася, тому що армія – це командири нижньої ланки, це командири взводу, командири відділення, командири роти. І саме від них залежить те, що скільки людей загине, тому що вони ухвалюють рішення. І якщо у нас немає підготовлених командирів, а командирами призначаються люди, які закінчили так звану військову кафедру в вишах, це дебілізм. Насправді нам потрібна не просто школа, а нам потрібно геть усе для того, щоб підготувати, якнайшвидше підготувати молодший командний склад. Це дуже велика проблема. І саме із-за цього теж ми втрачаємо дуже багато людей. І тому я ж сказав, що коли ви дивитеся оці ролики, як там б'ють, там все, з одного боку, це зрозуміло, я про це сьогодні буду говорити, в чому проблема. А з іншого боку, все ж таки не вистачає людей на фронті. От не вистачає і все, тому що у нас немає техніки, у нас не вистачає снарядів, у нас не вистачає багато чого. І в неділю так званий радник з національної безпеки, чому так званий, це окрема тема, радник з національної безпеки при президентові США Саліван, він сказав, услід за самим Байденом, він повторив, що ситуація з артилерійськими боєприпасами кепська в армії США. Тобто їх вже не вистачає. Для того, щоб їх поповнити, ці запаси, або більше, і надати Україні ці необхідні для нас снаряди, а ми витрачаємо до 15 тисяч снарядів на день. Це реальна оцінка з різних джерел. 8, 10, 15, буває по-різному, від 5. 5 тисяч снарядів, якщо нам, наприклад, там Німеччина дає 30 тисяч снарядів, то цього вистачає всього там на 5, 6, 4 дні такого контрнаступу. Де брати ще? У нас ситуація зі снарядами, вона теж така, її можна прямо в голос валати. Тому що ми маємо можливість налагодити виробництво великої кількості снарядів, тому що від снарядів залежить дуже багато чого. І ми можемо запустити там купу виробництв інших, але цього не робиться. У нас купа безробітних, ми не можемо їх залучити до роботи. Чому це не робиться нашим урядом і нашим президентом, я думаю, зрозуміло геть усі. Тому що вони зайняті великим крадівництвом, не великим, а гігантським, я би сказав, якщо ви подивитесь на тендери там Міністерства оборони і всіх інших, там розкрадання як на уровні місцевої влади, так воно йде там до космосу. Тому ситуація, вона така дуже, дуже складна, я би сказав. І чому це не робиться? Тому що я вважаю нашу владу антиукраїнською. Вони працюють лише на себе, а не на Україну. Оця ця кодла, яка зараз сидить на Банковій, як їхній попередник, вони працюють тільки на себе і на власну кишеню. Я так вважаю, і я маю право, я маю підстави так вважати. Це моя окрема точка зору, і вона ґрунтується на багатьох фактах, а аналізую я щодня і дуже багато. Тобто така ситуація на фронті, вона, яка зараз є, вона складається з 3, я би так сказав, компонентів. Перша компонента – це так званий контрнаступ на 5 дільницях, на 5 ділянках. 4 ділянки на 6 ділянках.
4 ділянки на Запоріжжі, одна ділянка на південь від Великої Новосілки і одна ділянка на південь від Бахмута. Це напрямки, на яких ведуться, наше командування веде контрнаступальні дії. Під час цих контрнаступальних дій ми втрачаємо дуже багато людей. Ми втрачаємо дуже багато техніки. За такими оцінками консервативними дуже, тому що журналісти так званих західних так званих засобів масової інформації, вони не мають інформації реально, я теж її не маю, але я можу оцінювати ситуацію за повідомленнями з лінії фронту. І там така дуже важка ситуація. У нас не вистачає інженерних машин розгородження, тобто це засоби, якими можна розмінувати великі території. Їх катастрофічно не вистачає. Тому, якщо подивитися на те, що за 8 місяців, які будувала російська армія, будувала лінію оборони на півдні, вони замінували геть усе. Так, я про це говорив і говорю щоразу. Я це підкреслюю. Там заміновано так, як не мінувалося ніколи. Там не мінувалося за часів Другої світової війни або у Північній і Південній Кореї. Немало такої щільності мінування, яка є зараз на півдні України. Російська армія не жалкувала цими. У них немає проблеми з кількістю мін. Мін стільки, скільки потрібно. І навіть більше, тому що радянські запаси, вони не вичерпаються ще десятки років. Їх дуже багато. Це не снаряди. Їх дуже багато цих мін. Міни різноманітні. Вони є і протипіхотні, і протитанкові, і всякі, і розтяжки, і мінування йде за допомогою касетних боєприпасів. Тобто є все. І це все, воно працює. І ми втрачаємо дуже багато людей, і 200-ми, і 300-ми, завдяки тому, що дуже щільне мінування. Це правда, на жаль. І так само з технікою. Техніка, яка не прикрита з повітря, яка не має прикриття, то вона є просто мішенью. Про це вже двічі сказав принаймні наш головнокомандувач ЗСУ генерал Залужний. Я дуже поважаю цього генерала, я скажу чому. Тому що він відвертий. На відміну від хуцпи нашого керівництва, його оцінки, його висловлювання, вони ґрунтуються на життях наших солдат. І він відчуває за них відповідальність. І коли він там з відкритим серцем говорить, що я покладу на всі ваші заборони, я буду робити те, що вважаю за потрібне. Я вважаю, що цей генерал, це обличчя України справжнє, не те, яке нам демонструє там гравці хуєм на роялі, або там з голою дупою на гітарі. Це справжнє обличчя України. І ця людина, вона насправді зацікавлена в перемозі. Тому, коли я чую щось про ситуацію на фронті, яку нам розповідають так звані балакучі голови з оцих всяких марафонів, або так звані експерти, яких там у нас, я не знаю, там десятки чи сотні на всіх там телеграм-каналах, або там на ютюбах, або ще десь, мене просто тупо нудить від цього, від цих оцінок, від цих всіх, тому що я щодня, 10-15 разів, 10-15 дзвінків маю розмов з лінії фронту і з шпиталями. Я з людьми просто спілкуюся. І тому для мене це дуже така важлива, чутлива тема. Я втратив на цій війні багато друзів. І тому ставлення до генерала Залужного у мене досить однозначне. Він вимушений воювати з тими, хто у нього є, на жаль.
У нього немає інших генералів, у нього немає інших офіцерів, у нього немає іншого особового складу, у нього немає інших заходів і засобів. Тобто він має те, що він має, і він намагається вижати з цього максимум того, що можливо. І саме тому ми маємо певні непогані результати на півдні Запоріжжя. Реально ми там маємо просування до 4, 5, 7, навіть 10 кілометрів. Про що це говорить? Про те, що незабаром, може там за тиждень, українська армія вийде до основної лінії оборони. І тоді можна буде вже говорити про прорив цієї лінії оборони. Але я хочу ще раз наголосити, що ця лінія оборони, вона побудована за всіми правилами фортифікаційної науки, інженерної науки, військової. І тому, якщо ви колись сміялися про те, що до лінії фронту йдуть ешелони з танками Т-52 і Т-55, то сміятися не треба, тому що ці танки, вони не з'явилися на лінії фронту, вони ж десь стоять. І я хочу сказати, де вони стоять. Вони стоять в капонірах на цій лінії оборони. І вони можуть стріляти. Це броньована артилерія близького радіусу дії. Тобто на підступах до основної лінії оборони ці гармати фактично, броньовані гармати, вони стріляють недалеко, але вони стріляють. І вони можуть прикрити вогнем, дуже щільним вогнем, вони можуть прикрити оцю територію, яка перед основною лінією оборони. А якщо подивитися на спутникові знімки, то ви побачите, що таких ліній оборони не одна і не дві. Ось така ситуація на півдні. Трохи інша ситуація поблизу Бахмута. Там нашим військам вдалося на південь від Бахмута перейти навіть канал Сіверський Донець-Донбас, який є фактично річкою, не річка, але він є перепоною, наприклад, для танків. І нашим військам вдалося його перейти і навіть зав'язати бої на іншому березі цього каналу, на східному березі цього каналу. Але це не дає нам можливості говорити, як там нам ця тупа пихва маляр розповідає про те, що ми вже незабаром будемо брати Бахмут. Насправді все не так. До Бахмуту ще, щоб ми вже навіть його оточили, цей Бахмут, да? Це не так, насправді. Тому що, якщо ви подивитеся на карту, я вам раджу подивитися, більш-менш ця ділянка фронту, вона більш-менш нормально розмальована в Deep State Live Map. Ви можете подивитися, яка саме ситуація. Там лінія фронту майже пряма. І ще одне я хочу наголосити. На північ від Бахмуту російські війська все ще намагаються прорватися уздовж траси на Слов'янськ і на Сіверськ, уздовж дороги на Сіверськ. Тобто ніхто інших планів не скасував. А тепер переходимо до російського плану, як я його бачу. Ситуація сьогодні, нарешті, генерал Сирський визнав, що російська армія розпочала наступ на Лиман і Куп'янськ. Нарешті він це визнав, після тижня вже того, як цей наступ вже розпочався. На цих напрямках зібрано приблизно 4 армії зараз. 4 армії – це дуже багато людей, це дуже багато техніки, і ця техніка, і туди досі перекидаються підрозділи з Білорусі, які вивели тиждень тому, вони ще приходять. Тобто це вже другий ешелон наступу. Думаю, що є і третій ешелон. Тобто вони підготувалися. Ми зав'язнемо на півдні, а вони завдадуть нам удару на Куп'янськ і Лиман.
І це не жарт, це насправді це нормальна операція. Я вважаю, що наше командування це бачить, і все ж таки якісь там заходи застосовують проти цього. Тому що їм поки не вдалося просунутися далеко, але ми вже втратили частку смертельного лісу, цього серб'янського лісництва навколо Кремінної. Ситуація досить важка, насправді. Тобто ми маємо в цій літній кампанії, ми маємо зараз великі втрати українських військ в особовому складі і в техніці. Ми маємо, ця точка біфуркації, вона ще триває, може качнутися в ту чи іншу сторону ситуація на лінії фронту. Тобто сил, якщо ви подивитесь на мапу, то ви побачите, ви просто перерахуйте підрозділи, які російська армія, які російське командування перекинуло на лінію фронту. І ви зрозумієте, що наразі на лінії фронту не менш ніж 250 тисяч, а може і більше. А в другій лінії, може там в резерві, в оперативному, є ще 1100-150. Тобто я вважаю, що армія вторгнення наразі налічує десь під 400 тисяч. І тому переможні реляції про те, що знищено 230 тисяч особового складу російських військ, я до цього ставлюсь як до того, що як Коношенкова, оце повідомлення Російського Міністерства оборони. Тому що Росія ніколи не рахує власні втрати. У них багато людей, у них людський ресурс, у них майже не вичерпаний. І для війни його вистачить більш, ніж з гаком. І тобто ситуація для нас, вона не така, не радужна зовсім. Можна говорити там про різні речі, про ще там, я не знаю, про Кримський міст, до речі, давайте, я просто плавно, так повільно спробую перейти до Кримського мосту. Що таке Кримський міст? Якщо би, правильно сказав Дмитро, що Кримський міст – це головна магістраль, якою здійснюється постачання російських військ на півдні України. І не тільки на півдні, тому що зараз є коло, і оцим колом залізничним через Луганську і Донецьку області, через Запоріжжя і Херсонщину, іде кілька залізничних гілок, якими відбувається постачання. Плюс є гілки окремі гілки до Маріуполя і є гілка ще до Бердянська. Тобто можна до порту докинути щось, а потім перекинути на лінію фронту в будь-яке місце. Наприклад, до Донецька, або на Луганщину, або ще кудись. Тобто у них є система логістики. І цю систему логістики зруйнувати. Це надзадача. Сьогодні ця атака на Кримський, на міст через Керченську протоку, тому що назва Кримський міст – це суто пропагандистська реч. Якщо ви правильно з будь-якої точки зору, крім російської, називати цей міст, це міст через Керченську протоку. Це принципово. Не можна його називати Кримським, тому що Крим наш, а не їхній. І нам цей міст нахер не потрібен. Тому цей міст має бути зруйнований. Як там написали кілька українських видань, що це було зроблено за допомогою надводних дронів. Може бути і так, я не знаю. Я не можу ніяк оцінювати, але результат такий, що це виглядає як невдала операція або є для підсилення ситуації з зерновим так званим коридором, його потрібно було загострити цю ситуацію, і для цього удар в цей момент, конкретно в останній день зернової ініціативи, він був такий, знаковий, я би
сказав. І тобто, ситуація з цим мостом, один проліт. Цей проліт, навіть жодна опора не постраждала. Я роблю висновок, що це могло бути зроблено і Росією самою для того, щоб мобілізувати світову спільноту і сказати, що це ж Україна є терористом на Чорному морі, а ми захищаємося, по типу захищаємося. І тобто така ситуація. І я не впевнений в тому, що якщо це було якимось там ударом, то це був удар, ефективний. Він був неефективний, насправді. Тому що пошкоджена всього одна полоса з 3 автомобільних. Це 0, я скажу так, тому що на іншими можна запустити. А на АТУ відбудувати, місяць максимум. Місяць. Тобто там не 2, а всього один проліт впав, і один проліт, тобто одну плиту поставити, я думаю, що вони підгонять якусь там баржу, і вони з неї там краном, вони її встановлять, і все буде у них працювати там, може за кілька тижнів, а може і швидше. Але головна логістична магістраль, це залізнична магістраль через Тамань і Крим, вона залишилася неушкодженою. Тому я вважаю, що якщо це була українська операція, вона була невдала. Як привід для завдання ударів по суднам, які, мабуть, будуть все ж таки йти Чорноморським коридором, я вважаю, що це приводом є. Принаймні для певного кола країн, які, якщо не підтримують Росію, то вони хоча б її сприймають як даність. Тобто, наприклад, там Китай, Індія, тобто це не партнери, це партнери точніше, але не союзники. Вони сприймають Росію як так, ось Росія ж має право, а якщо раптом на цих суднах, які начебто перевозять продовольство, чи там щось ще, олію соняшникову, раптом там є зброя якась, і вони будуть завдавати удари. Тому це треба розглядати, атаку мосту через Керченську протоку треба розглядати через призму цієї проблеми. Зернового коридору, так званого. Тепер як щоразу говорив, що Чорноморська зернова ініціатива, вона була зроблена для того, щоб знекровити українську економіку. Тому що розповіді про те, що нема куди дівати у нас зерно, це з одного боку це правда, а з іншого боку, замість того, щоб його переробляти на якийсь продукт, який легше експортувати і який має більшу додану вартість, продається фактично сировина, і з цієї сировини ще виробникам виплачують ПДВ, податок на додану вартість, з наших кишень і з кишень наших партнерів. А тепер подивіться на класичну схему, яку було збудовано, наприклад, герегами, власниками епіцентрів. І, до речі, інших закладів на окупованій території, наприклад, там галактики в Донецьку. Вони побудували подвійну схему. З одного боку, вони мають сільськогосподарський агрохолдинг. Оцей агрохолдинг, він експортує пшеницю за кордон. За експорт вони отримують ПДВ. І вони цей ПДВ, який вони отримують від експорту пшениці, експорту збіжжя, вони компенсують постачання з Китаю оцього мотлоху будівельного, який продається далі там. Тобто вони взагалі податків не платять. Розумієте?
І саме тому я вважаю оцю зернову ініціативу, я вважаю її вимиванням грошей, валюти з України. Потім, коли ми все там підіб'ємо бабки, ми побачимо, що буде ситуація з валютою, нас будуть тримати на плаву, але нам не дають більше грошей, ніж ми можемо, ніж вони вважають за потрібне, наші партнери. Тобто нас не хочуть годувати так, щоб ми там нас перло від грошей, тому що чиновники все вкрадуть. І це чергове там довело те, що, наприклад, підвищення тарифів на електрику. І продай козу, купи козу, скасування тарифу на водопостачання і водовідведення. Водовідведення, якщо порівняти її з цінами на електрику, це копійки. Тобто вам щось там, якусь моркву приказали, а насправді з вам залізли в обидві кишені і в гаманці і вигрібають геть усе. А якщо подивитися ще на повернення акцизу і ПДВ на пальне, якщо ви подивитеся на цінники, я дивлюсь на них регулярно, на цінники на заправках, то ви можете побачити, що з червня ціни виросли, якби на гривень, так на... І минулого тижня ціна змінилася десь на 2-2,5 гривні. Те, що я побачив на заправках. І це з літра. Якщо там, наприклад, 8 літрів на 100 кілометрів, а кількість транспорту, ви знаєте, яка всюди, і якщо це пальне перерахувати на гроші, то крадуть набагато більше, ніж вам повертають, так звано. То, що там дали, подарували вам скасування підвищення цін на водовідведення і на воду. Тобто це класична схема вимивання грошей. І цими схемами, на цих схемах побудована вся українська держава, так звана держава. Тому що куди не плюнь, куди не харкнь, всюди схеми, всюди, повсюдно. Я не знаю місця, де немає схем. Оцих схем, через які розкрадають гроші. Вони є всюди. Там, де є влада, там, де є чиновники, там, тому що зараз немає жодних варіантів по прозорості і звітності, то когось зараз піймати за руку можуть тільки правоохоронці. А так як правоохоронці теж немає, не підзвітні геть нікому, крім татарів, то ми маємо наразі ситуацію, коли крадуть просто без, я не знаю, там берегів вже немає. Всюди. Остання річ, яка мене добила, це 500 мільйона гривень на музей Голодомору. От зараз 500 мільйона гривень – це десь 10, 12, 15 тисяч дронів. Нам дрони не потрібні. Дайте людям, цим, які виробляють ці дрони, дайте ці гроші. І вони вироблять, наприклад, там 10 тисяч дронів для фронту, для перемоги. Але ні. Вони будуть купувати ці барабани, ще там щось. Вони будуть купувати за завищеними цінами медичне обладнання, вони будуть нас штиряти оцими вакцинами. І, до речі, ми досі виплачуємо кредити за ці вакцини, які потрібно буде вже незабаром знищувати. І так далі. Плюс жодної розмови не йдеться, взагалі не йдеться про списання боргів, яким Україна набрала до війни. І обслуговування цих боргів – це величезна сума. Я думаю, що наступного року її можна буде порівняти з витратами на армію. Тобто ось ситуація. Як з цим
Як до цього ставляться наші партнери? Ну, тут я мав кілька розмов з досить впливовими людьми, які не публічні, але вони беруть участь в ухваленні певних рішень з різних країн. І я подивився, як вони до цього ставляться. Вони вважають ситуацію в Україні, принаймні, як я вважаю, як я почув, вони вважають ситуацію катастрофічною. Тобто вони вважають, що розкрадається стільки, що неможливо це якось, я не знаю, порахувати. І ми не знаємо, скільки у нас вже доларових мільярдерів нових. Не тих, які були, да, а справжніх. Тобто там міністр великого крадівництва, да, наприклад, там є міністр так званої оборони з яйцями за 17 гривень кожну, з золотими. І ще багато чого. Тобто у нас таких чиновників купа. І якщо подивитися на те, що жодного кроку не може бути зроблено без схвалення з Банкової, то там теж сидять мільярдери доларів. Може, це не Зеленський, але Зеленський тоді, він просто такий дурко, який там нам розповідає. Так, він ефективний, начебто ефективний переговірник, яким там пишаються більшість складу цього так званого мотлуху під назвою депутат. Але насправді ситуація така. От тепер я потрохи перейду до ситуації з самітом НАТО. Я дуже уважно дивився на підготовку до цього саміту. І якщо ви дивилися попередні мої відео, огляди, то ви можете там почути мої оцінки того, що відбувається. І коли Зеленський все ж таки вирішив, зробив такий широкий крок, що от я так і буде, я поїду до саміту вашого НАТО і буду брати в ньому участь. От я буду там. Але, по-перше, йому не дали зробити промову перед учасниками саміту. Це дуже показово було. Дуже показово. В чому так? Тому що промова перед самітом могла зробити хибну оцінку, що Зеленський має якийсь вплив на ухвалення рішень. А це взагалі не так. Рішення ухвалювалося без України, без її участі. Взагалі. Тут було жорстке бажання Зеленського і його оточення досягти будь-яких результатів за приємних для них результатів за будь-яку ціну. Тобто увійти в історію. Це нормально для політика бажання увійти в історію, вдертися. І заради того можна там щось зробити. Але, наприклад, якщо ви подивитесь на розгортання подій, то ви побачите, що перше, що розпочав Зеленський, до того, як він прилетів до Вільнюсу, він у літаку, він десь написав там якийсь твіт, яким там він звинуватив наших партнерів у боягузтві. І в тому, в небажанні брати нас до НАТО. Як на мене, це була херня повна. Тобто, можна буде було сказати, я хочу, в даному випадку, я хочу порівняти хуцпу, якою намагалися прорватися Зеленський і компанія в перший ряд цього саміту і стати членом організації, яка поки не готова. Тобто, це можливо, я не спорю. Тобто, люди, які там, так звані лідери західні, вони такі ж боягузи, як всі інші. Вони бояться ядерного удару, вони бояться ядерної війни. Вони
в кулуарах вони про це так і говорять, що Україна не може бути прийнята, поки є ядерна загроза з боку Росії. Ну, не можна, поки не можна. От є, коли Росії вже не буде, коли вона буде розвалюватися, ми тоді подивимося, що там робити з цією Україною. А поки ні. Поки ні. Ну, принаймні можна було сказати, що Україну можна прийняти. І в принципі, так було сказано. Але скасування того самого ПДЧ, програми дій з членства в НАТО, тобто підготовчої програми, скасування нічого не вирішує. Тому що для того, щоб вступити, ну якщо ви почитаєте, уважно почитаєте рішення, не рішення, а підсумкову декларацію саміту НАТО, ви побачите, що там написано, що Україну можна прийняти за певних умов, а переліку цих умов не надано. І він може бути набагато ширшим, ніж ПДЧ. І так і буде, повірте мені, з огляду на те, що відбувається з грандіозним крадівництвом. Ви знаєте, скільки я почув про українську корупцію, я не чув ніколи. От чесно. Я почув за останній тиждень про неї стільки. Причому так, про це не говорять відкрито. Ні. Але це звучить у кожному виступі. І навіть наші партнери, ну, от була прем'єрка Естонії Калас, вона наш партнер, вона підтримує Україну там 7-4 копитами. Навіть вона сказала, що з такою корупцією робити в НАТО нема чого. Це відверта заява. Така ж сама заява, яка пролунала місяць тому від міністра закордонних справ Німеччини Бербок. Вона теж так сказала. Відверто і без жодних цих 7-8. Вона сказала, друзі, корупція. І оця корупція, я просто ще раз хочу наголосити, що ситуація на фронті напряму залежить від корупції. А з огляду на те, що в Росії за останні 3 місяці було відкрито вже 4 заводи з виробництва дронів, як FPV-дрон – це дрон, яким управляє конкретна людина, він призначений для знищення особового складу і техніки, тобто від першої особи FPV. Ці дрони вже виробляються до 3000 дронів на місяць. Росія вже виробляє. А масштабувати це виробництво вони можуть, тому що вони прості, як, я не знаю, як трусиці по гривні 20. Якщо подивитися на ціну українських дронів і подивитися на ціну дронів російських, то ми маємо значну перевагу в ціні. Російські дрони, вони дешевші, вони набагато дешевші. Наприклад, якщо порівняти Ланцет і наш український дрон, то наш український дрон за гірших параметрів коштує дорожче. Чому так? Тому що туди вкладаються величезні гроші. А замість того, щоб добудовувати музей Голодомору, чи знімати оцей герб, та попіляйте ви нахер ту бабу дурну на метал, розпіляйте її, і все буде нормально. Не потрібна вона нам. Це не є нагальною потребою зараз, коли на фронті ситуація в точці бифуркації. І коли кожна гривня потрібна на фронті, саме на фронті, не в тилу. Нам потрібно в тилу, нам потрібні що? Нам потрібні багато виробництв для того, щоб залучити туди людей, які зараз не мають роботи, які там працюють, реально працюють за те, щоб просто жити. Як там у нас цей міністр-капіталіст Шмигаль сказав, що головне для України, щоб 2 людей могли заробити собі на їжу. Я б не повірив би, якщо б я це не почув власними вухами. Розумієте? І це хто сказав? Це сказав прем'єр-міністр, який має
розробляти систему залучення людей і розвитку виробництва. Ми зараз маємо просто величезний шанс, але цей шанс проюбують. І проюбують його саме ті, хто сидить, хто керує країною. Керує країною не Шмигаль. Керує країною не Верховна Рада, керує країною певне коло людей, які сидить навколо Зеленського на банках. Вони віддають накази. До них стікаються всі фінансові потоки. Хтось вони недоїдки доїдають, чиновники, безумовно, але головні потоки йдуть наверх, як це було за Януковича. Нічого не змінилося. Якщо ви подивитеся, я сказав, що я за тиждень почув стільки про українську корупцію, скільки не чув ніколи. Причому люди в курсі всіх оборудок. І вони чітко говорять, вам віддали 50 мільярдів доларів. Ви знаєте, що це нуль. Якщо подивитися на реальні можливості, які вам можуть надати. Тобто може йтися про сотні мільярдів доларів на рік для того, щоб це якось запустити. Але це не дають. Причому вони чітко говорять, якщо б державні гроші в будь-якому процесі відновлення країни ролі не грають. Грають приватні гроші. Гроші приватних компаній. А якщо подивитися на українську судову так звану систему, а після арешту голови Верховного суду вони взагалі були в шоці, реально так, вони були в шоці. І вони так говорять, а всі інші що, інші? Чи як? Що, інші судді інші, ніж оцей голова Верховного суду? Ось десь так. Тому я вважаю, що ситуація як на мою думку, правильно сформулював ситуацію президент Литви Науседа. Він абсолютно правильно сказав, що це максимум, що могла отримати Україна, якщо ви чимось не задоволені, підітритися і йдіть далі. Ось так. Ми бачимо Україну, що Україна колись вступить у НАТО. Вона буде сильною, вона буде незалежною, вона буде нормальною країною. Але, звиняйте, не зараз. І це було сказано. Як там розповідають, як там вони намагаються вступити в НАТО? За того, що існує Росія, Україна не може вступити в НАТО. Тому що страх з оцих самих західних лідерів, він настільки великий, страх ядерної катастрофи, що їх це паралізує. В прямому сенсі цього слова. Їх це паралізує. І якщо так могло йтися, то будь-які так звані гарантії безпеки, а якщо ви подивитесь на заяву J7, Великої Сімки країн, то ви побачите, що ці всі гарантії безпеки, вони не мають під собою жодних нових якихось пропозицій. І колишній спецпредставник Держдепартаменту США Волкер про це відверто розказав. Так от, я з ним повністю згоден. Там теж був на Вільнюсі і теж все це дивився у прямому ефірі. Повірте мені, вся оця кодла журналістів так званих, які сиділи там в прес-центрах, їм показали тільки те, що їм показали. Насправді тьорки були у кулуарах. І вони були настільки жорсткі, що це, коли це там якимось чином виходило назовні, то дивитися на це було досить, як скажу так, стрьомно. Було зрозуміло, що Україні ніхто нічого не дасть. Це було зрозуміло після того, як про це відверто сказав голова Сполучених Штатів, президент Байден. Він чітко сказав, що Україна на цьому саміті не отримає нічого. Нічого. І так воно і вийшло. Тобто все те, що намагається українська влада виставити як свою перемогу, воно не є перемогою реальною. Це певний крок
в рамках того великого кола, яке було окреслено на саміті 2008 року в Бухаресті. Того часу були проти мадам Меркель і Оланд тоді був. Не Оланд, Оланд тоді був. Вони окреслили, тоді сказали ні і все. От ні і все. Що б там не було? Якщо б тоді було ухвалено рішення про, я не говорю про запрошення України, але про вступ за, ну як там от Боснія і Герцеговина, да, там має якісь там, чи Чорногорія, да, там має якісь там певні суви, да, чи Хорватія. Вони отримали і вони йшли цим шляхом, вони йшли багато років. Але це була б перспектива, а перспективи не було. І тому Путін напав. Перспективи не було. Тому, чому не було перспективи? Тому що він сказав відверто, що я вас ядерною бомбою. І все. І до побачення. І взагалі ви ні газу не побачите мову, ні там чогось іншого, да, там золота, добрив, ядерного палива. Нічого у вас не буде. І вони всі там стали на цирли і всі пішли так от. Пішли. Зараз це було сказано дещо іншими словами, але сказано було саме так. Тому у нас немає іншого виходу, крім перемоги. Ну, взагалі немає. Тому що якщо ми зазнаємо поразки, то Україна перестане існувати як держава взагалі. І що буде з українським народом, наприклад, я взагалі не знаю в цьому випадку. Тому я ще раз хочу сказати, що я ще раз підтримую останнє інтерв'ю, я ще раз подивився генерала Залужного, і я вам раджу подивитися в останнє. Це було в четвер. І просто спробуйте почути, що він говорить і як він це говорить. Оце людина, яка відповідає за життя інших людей. Не за власну політичну кар'єру. Він себе, наскільки я розумію, поки взагалі не бачить політика. У нього є надзадача перемогти Росію за будь-яких умов. Але я думаю, що його би вже давно зняли без посади, якщо б не підтримка наших західних друзів. Тому що він їх влаштовує. Він вояка, він такий старий солдат, який не знає слов любові, там, як там в старому фільмі було. Але він відвертий і він дуже розумний. А оце розумність і недотичність до великого крадівництва – це найкраща характеристика будь-якого політичного діяча. Ну, тобто репутація. Репутація у Залужного на Заході дуже, ще раз підкреслюю, дуже висока. І якщо би, я так хочу сказати, якщо би на саміті НАТО виступив замість президента Зеленського, виступив би головнокомандуючий ЗСУ Залужний, я не виключаю варіанту, що ми б отримали обережне, але запрошення. Я так вважаю. Але історія не має такого варіанту, коли там або. Ми вже маємо те, що маємо. Це вже відбулося. Це відбулося, Зеленський зі своєю хуцпою пролетів, і Україна разом з ним. Ми рухаємося далі тим, що рухаємося. Коли ми отримаємо винищувачі раніше, ніж лютий, навряд чи, я так оцінюю, може кілька винищувачів F-16 ми отримаємо раніше, але їх не вистачить. Залужний прямо сказав, що нам потрібно йому, як головнокомандуючому ЗСУ, йому потрібно 40-50 винищувачів для того, щоб змінити ситуацію на певних напрямах головного удару. Все. Йому не потрібні винищувачі тисячі для того, щоб захоплювати інші країни. Він цього не планує. У нього надзадача – це звільнення України.
Тому ось така ось ситуація. Ну, давайте ще раз я повернемося до останнього питання, мабуть, це про зернову ініціативу. Я ще раз кажу. От зараз Україна має дуже цікавий шанс. Якщо буде доведено, що судна з продовольством можуть йти зерновим коридором без погодження Росії, я вважаю, що Росія не завдасть удару по будь-якому судну, тому що це спричинить ефект доміно. Тобто їхні судна будуть арештовувати, тому що вони будуть тоді міжнародними піратами. Зараз так вони не визнані. А тоді вже 100% Росія буде державою-терористом. І саме тому я вважаю, що без дозволу Росії підуть судна. Підуть кораблі, балкери, підуть з продовольством. Ба більше, я вважаю, що є кілька маршрутів, наприклад, через територіальні води Румунії, Болгарії, Туреччини. І ми можемо просто тупо на це забити. Якщо Росія оголосить певні частини Чорного моря закритими для судноплавства, то це теж викличе певні наслідки для самої Росії, принаймні для транзиту її нафти. Тобто тут є стратегія він-він. А для чого було зроблено, якщо тепер подивитися на ситуацію з мостом через Керченську протоку, це може бути як привід використано для знищення якогось торговельного судна. Ось це ж Росія, це не Росія зробила. Да? Там якийсь там літак прилетів, там скинув бомбу, да? Український, наприклад. І все, і немає цього судна, де вона встановлена. Тобто ось така от певна ситуація. Але якщо це буде зроблено, то це буде таким плювком у пику хвилю, що воно вже так просто не відітреться. І це, я вважаю, що це буде наступний крок. Я вважаю, що на це у Туреччини, принаймні у Туреччини, вистачить хуцпи власного. І якщо це все ж таки трапиться, то незабаром може бути відкриття частки повітряного простору України. Ну, так. Тому ось така от ситуація, вона трохи обережна оптимізмом. Я висловив те, що я сказав. Я сказав, що попри все те, що ми маємо все ж таки надію на перемогу. Я дуже на це сподіваюся. Я працюю 24 години на добу реально на цю перемогу. Для мене перемога понад усе. Я не можу жити іншим життям. Я не можу брехати. Я не можу брехати насамперед собі. Тому, якщо ви дивитеся це, якщо ви порівняєте з тим, що ви відчуваєте, я говорю відверто. Це моє, це не чиїсь думки. Я не дивлюся, майже не дивлюся відео. Я читаю тільки документи. І ці висновки я роблю на підставі документів, які я читаю. Ну і або зустрічі з тими людьми, які реально впливають на прийняття рішень. На жаль, Україна поки ще не суб'єкт. Але я маю надію, що таке буде. Питання в тому, як позбавитися внутрішньої окупації. Поки я не знаю. Якщо у вас є якісь пропозиції, пишіть мені на Фейсбук, в повідомлення приватні, або може ми там якось зустрінемося за кавою, там перетримо. Я поки не бачу реального варіанту зміни системи. Не бачу. Може хтось бачить, дай Боже. Мені би хотілося зараз змінити, тому що незмінна система – це десятки тисяч життів наших хлопців.
десятки тисяч наших людей, які гинуть на лінії фронту. Ось і все. Ось такий тиждень був. Може там трохи менше, ніж зазвичай, але ось всі теми, які я окреслив. Є ще там купа тем, насправді. Я можу говорити там, є такі проміжні теми, але це те, що визначило цей тиждень. І що буде далі? Подивимося, що буде далі. Ну що ж, такий був тиждень. На цьому сьогодні будемо закінчувати. Ну що, годину вклались ми сьогодні. Це, для нас це, можна сказати, дуже гарно. Ті, хто нас дивився, дякуємо, Вадиме, що були з нами, поділилися своїми думками з приводу тижня, що минув. Ну що ж, цей тиждень вже настав, будуть у нас нові новини, будуть нові події, і будемо їх обговорювати наступного тижня. Ті, хто не підписався, ще не підписався, підписуємось. Ті, хто не поставив лайк, то нехороший чоловік, давайте ставте лайки і кидайте ссылки на цей ефір, щоб його побачили як можна більше людей. І підписуйтесь на проекти Вадима, посилання на які є у нас в описі. І там же є посилання, як допомогти проектам, які Вадим робить. І ну що ж, сьогодні на цьому ми будемо прощатись. Слава Україні і до побачення. До наступного тижня.